Негативна інформація схожа на інфекцію, так вважають медики. П'ятий місяць українці тримають не просто у тонусі. Уся країна стежить за новинами 24 години на добу. На що нас випробовують і як захиститися? Рецепти від кореспондентів Сабитії. Тетяна завжди вважала себе далекою від політики, але за останні півроку, зізнається, час виходу випусків новин вивчила на пам'ять. Раніше я за собою такого не замічала. Я можу ночі проснутися в 5 утра, включити телевізор і опять смотреть, що відбувається. Молода мама, жителька Черкас Наталя, не може відірватися від перегляду новин, попри щоденний стрес. Утім, намагається від нього захиститися. Емоційний стан, зразу потрібно включати якісь мультики. Як на мене, я дуже переймаюся подіями в Україні, і мені здається, що викликає, звісно, дуже напруження, визиває. Люди похилого віку до негативу з екрана ще вразливіші. Сказати чесно, хотів іти вже в лікарню. Головні болі сильні. Львів'яни інформацію черпають не лише з телевізора. Події можна побачити зараз через інтернет, не обов'язково телебачення заглядати. Надмірне тяжіння до перегляду новин в інтернеті або ж телевізійних психіатри називають інформаційною залежністю. Чоловік не може переробити таке кількість інформації, іноді протирічивої, взаємоісключаючої друг друга. Інформація, несуща в собі агресивні якісь картини. За останні кілька місяців, зазначає психотерапевт Марія Ушакова, зі скаргами на нервове напруження звертаються удвічі частіше. Все треба дозувати, як лікарство дозувати, будь-яку інформацію треба дозувати. Якщо ми цього не будемо робити, берегти себе, то відповідно ми перетворимося в жертви. Щоб менше нервуватися, медики радять дивитися новини максимум 1,5 години на день. Ганна Чортова, Наталя Гусак, Євгенія Підлісевич та Володимир Телюк. Інформаційна програма «Сабиття».